салат з ананасів, але без ананасів. Які тут складові? Сир твердий, голландський, перець болгарський, філе відварне і також грибочки мариновані, шампіньони. Сир має бути кубіками, але в мене буде на терку. На яку і яку за дрібненьку робити? На велику. На велику. Тру? М'ясо ріж. А, спочатку різати м'ясо. Добре. Спочатку будемо різати м'ясо, зараз будемо... Куряче філе вже є нарізано. Слідуючий інгредієнт – грибочки. Каже моя любима дружина, я кажу, вони дрібненькі, вона каже, ні, ти ще їх на половинку розріж. Добре, зараз так і буду робити, це трошки займе часу, все не буду вам показувати, бо це таке монотонна робота. Вже туди, ближче до результату. Наступний інгредієнт – перчик з соломкою, потім кубіками. І далі сир на терку. Так, сирок на крупку, на крупну терочку. Натираємо прямо сюди в цю мисочку. Це на вісу не дуже виходить, на дощечку. Завершальний етап салату – яйко куряче. Яєчко куряче ріжемо не дуже дрібненько, але так, щоб було кубіками такими. Все, салатик готовий. Тільки потрібно його заправити або майонезом, або зробити якийсь там соус, той, який любить, на основі сметани чи майонезу. Він вже готовий до споживання, але ми будемо його вже заправляти пізніше, ближче, коли будемо сідати за стіл.